Оповідання Володимира Дрозда Білий Кінь Шептало. Це одне із ранніх оповідань митця, написане десь, мабуть, коли він ще служив в армії, це приблизно 1964-65 роки. <кій> Цей твір дозволяє зрозуміти, як може почувати себе людина у тоталітарній системі. Коли в уряді є одна людина і група її однодумців. Які нав'язують свою волю всьому народові. Таке було у нас, коли правила держави радянська влада. Отже, темою твору є розповідь про буденне життя коня на ім'я Шептало. Замітьте, не кличка, а просто ім'я, тому що коня сприймаємо як справді людину. Ідея. Показати, що може статися з людиною, якщо вона не використає свого єдиного шансу бути вільною. Тоді вона стає просто покірною. Основна думка, краса природи і свободи е, належить лише тому, хто вміє її цінувати і розуміти. За жанром цей твір є оповіданням. Головні герої Кінь Шептало та Степан. Проблематика. Людина в суспільстві. Проблема особистості і натовпу, дійсність і мрія, свобода і неволя. І проблема свідомої відмови від боротьби за самоствердження. Звичайно, на образі коня шептала. Композиція. В експозиції ми знайомимося із конем шепталом. Зав'язка. Степан з конем шепталом вирушають за зеленню для свиней. Кульмінація. Шептало на волі. Автор описує відчуття свободи і щастя коня. Розв'язка повернення коня додому. Образ білого коня шептала. Почнемо з того, що коні зазвичай бувають різної масті. Білих ми зустрічаємо зрідка. Навіть науковці доводять, що це чи не штучно виведений колір шерсті. Тобто автор в центрі уваги своєї бере нам показує незвичайного коня. Відтак йдеться про незвичайну особистість. Шептало самотній, покірний і роботящий. Він пишається своїм походженням, любить волю. Білому коню було завжди по-справжньому гірко, коли його зневажали та били, пише автор. Його ім'я шептало. Від дієслова шептати, він лише пошепки дозволяє собі говорити, а відтак думати про найпотаємніше. Одним словом, він відчуває, що він не такий, як усі, Степан. Добрий, ніколи не посилає шептала на важку роботу, працьовитий, розуміє коней і, як думає про нього шептало, милостивий і злий. У творі автор подає досить поетичний образ коня особистості, алегоричний, можливо, образ, де показано людину незвичайно, цей кінь нібито прагне свободи з одного боку, але з іншого боку. Він вже настільки звик до тих умов, яких опинився, що дозволяє собі лише один єдиний день побути на волі, а потім сам покірно повертається на конюшню. Отже, варто замислитися про те, що свободу треба виборювати, а інакше ти перетворюєшся в покірного раба.